Минулу середу після цього виступу тітушки мера Одеси Труханова, громадянина Російської Федерації і Греції, знести вщент, в тому числі мою громадську приймальню на Думській площі на Антитруханівському майдані, побили людей, порізали на шматки. Робилося це в присутності поліцейських. Ніякої не було реакції, досі ніяких дій. Головне управління національної поліції в Одеській області, який очолює ще один видатний заїжджий гастролер, реформатор Георгій Лорд Кіпанідзе, ніяких дій досі нема. Тобто серед білого дня можна в присутності поліцейських бити помічників депутата, різати на шматки намет приймальню, і вже пройшло 5 днів, ніякої реакції. Це так себе, при тому, що пан Лорд Кіпанідзе про це знає. Дивіться, я взагалі не коментував трагедію в Дніпрі по тій причині, що так склалося. Я дуже не хотів би, щоб мене потім звинувачували в політизації всього цього. Так сталося, що якраз я був одним з тих, хто вимагав із парламентської трибуни і на засіданні профільного комітету Верховної Ради законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності відставки Хатії Деканоїдзе, навів справедливі аргументи неефективності її роботи на цій посаді 5 листопада. Уже рік, як ця реформа відбувається, всі ми бачимо. Але і не коментував по тій причині, що, сказавши те, що думаю, боюсь, що звинувачують політизацію. Ну, ви вже сказали, я мушу відповісти. Перш за все, це страшна трагедія. Цих Ольгу і Артема ніхто не поверне їхнім рідним. І треба зважати на це. Менше з тим. А хіба керівник національної поліції не несе відповідальність на те, який рівень підготовки цих людей, коли, грубо кажучи, тітушка забирає ствол мента і стріляє, і ми бачимо постійно такі прецеденти по країні, тільки, на щастя, вони не закінчувалися трагічно. Вчора відбулася трагедія. Загинули люди. В тому числі загинули через те, що не були достатньо підготовлені. Ще момент дуже важливий, от ви правильно згадували, да, то таке, як розділилась думка в соцмережах. Мене дуже неприємно дивує те, що багато людей, щиро співчуваючи явно родинам і близьким загиблих, вони це все пов'язують взагалі те, що пан Пугачов, який, очевидно, все-таки вчинив цей злочин і мусив бути суворо покараний, прикро, що не було ліквідації під час затримання в... По совісті це пожиттєве ув'язнення має бути, ми мусить знайти відповідні органи, мусять знайти юридичну можливість це все правильно зробити. Але коли через злочин Пугачова звинувачують усіх смертних гріхах, усіх без винятку бійців батальйону «Торнадо», і дуже правильно, до речі, якраз міністр внутрішніх справ у передмові до книги «Добробати» видавництва «Фоліо» згадав, що я собі не дозволю всіх огульно та мазати, тому що «Торнадо» перейшли Іловайськ. І є зараз люди, які не винні ні в яких злочинах, а їх чисто намагаються прив'язати до того, що зробив Пугачов. Це неправильно. І те, що багато людей, здавалося, в притомних соцмережах на все це ведеться. Ну, шановні, кому ви добре цим робите? Ви дискредитуєте добровольчий рух через одного подонка, який бив людей. І вчинки про людину треба судити по її вчинках, а не по вчинках когось десь там віддалено пов'язаного. Щодо закону про презумпцію правоти поліцейського, при всій повазі... Слава Богу, закону ще немає, є такі от намір ініціювати... Так, ініціативи, закону. Я думаю, що було б добре, щоб його і не було, такого закону. Його не прийме суспільство, раз. Друге, навіть якщо розглядати об'єктивну необхідність такого закону... Але його може прийняти парламент. Я не думаю, що парламент його прийме. Давайте спочатку доведемо до пуття реформу національної поліції, яка поки що завалена. І ситуація вчорашня трагічна, це підтвердило. Оце таке риторичне запитання. Дуже тонко змітрулять профільного міністра. Але мені видається, як не парадоксально, ці два статуси не суперечать одне іншому. Оце задача нас усіх, кожного громадянина, кожного депутата, кожної людини у виконавчій владі, в силових структурах. Зробити все, щоб ми мали таку поліцію, яку не хочеться називати мусорами. Бо зараз, на жаль, багатьох людей з нової поліції так називати є бажання, є підстави. І зрозуміла емоційність міністра, до неї можна поставитися з розумінням. Загинув його підлеглий, він сьогодні був на похороні, і це правильно. Але чи колега слушно відмітив про те, що це розколює суспільство. У нас зараз все, що суспільство розколює, воно навпаки дестабілізує ситуацію, заважає реформі. От згадували ви, що генпрокурор підтримав. Я сьогодні якраз звернувся, я наведу приклад ніби трошки зі сторони, ви зрозумієте, чого колега звернувся.